Дрони зранку кошмарять Росію. Атаковано аеродром, нафтобазу і комбінат. Вранці, 6 березня, дрони атакували одразу кілька об'єктів по різних регіонах терористичної федерації. Зокрема, в Російській Федерації поплакалися, поскиглили і заявили про атаку на військовий аеродром Балтімор у Воронежі вранці. Ось так, виють на болотах в усіх сенсах. До речі, Балтімор атаковано далеко не вперше і зрозуміло, що не востаннє. Як пише російський телеграм-канал «База», безпілотник нібито, звісно, вже був збитий засобами ППО за пару кілометрів від аеродрому. У Мінприсіченні Російської Федерації традиційно заявили про припинення спроби атаки із застосуванням безпілотників літакового типу по об'єктах у Воронезькій області. Цитую, черговими засобами ППО український безпілотний літальний апарат перехоплено. Звісно, як завжди, не дуже до кінця віримо. Російський телеграм-канал «Помийка 112» повідомив, що безпілотник атакував і Михайлівський гірничо-збагачувальний комбінат імені Варичева. Вже там нічого більше не будуть варити. В Железногорську Курської області. За нашими даними, пише цей ТГ-канал, безпілотник влучив прямо в резервуар із паливом на території підприємства. Пожежники намагаються ліквідувати загоряння. Сьогодні внаслідок атаки українського безпілотника у Залізногірському районі виникла пожежа на складі. Ладі світиться резервуар з паливом, постраждалих буцімто немає. На місце виїхали оперативні служби, заявив губернатор області Роман Старовойт і в традиційному вже для себе новому робочому стилі записав звернення, в якому розповідає про наслідки атаки, звісно, як вони звинувачують в усьому українського дрона. Давайте і послухаємо, що ж говорить губернатор Курщини. Совершена очередная атака на Курскую область со стороны Украины. Беспилотный летательный аппарат атаковал склад горюче-смазочных материалов в Железногорском районе. Сейчас есть горение, оперативные все службы выехали на место происшествия. Подробности там позже. Рвонула ТЕЦ, все місто без опалення. В російській Туві спалахнула пожежа після вибуху на Шагонарській ТЕЦ. Вогнеборці МНС Росії звітували, що вони буцімто швиденько локалізували пожежу на площі у 50 квадратних метрах. І пожежа та сильне задимлення сталися у будівлі котельні у місті Шагонар у Лухемського району. Пожежа вже буцімто локалізована на 50 квадратних метрах. За попередню інформацію, більше 20 людей постраждали, майже 30 евакуйовані. Вибух неабиякий стався у приміщенні подачі палива. Зруйновано стрічку для подачі вугілля та одну зі стін будівлі. Усіх постраждалих шпиталізовано з різними опіками різного ступеня тяжкості. Росмедіа пишуть про те, що 6 людей перебувають в лікарні у тяжкому стані. Ще 3 робітників, які заступили на зміну, досі ховають. Глава Тиви Владислав Ховалих, ось такий новий фігурант тепер наших обговорень, повідомив, що у Шагонарі, де сьогодні стався вибух на теплоелектростанції, немає опалення. Ну, в принципі, росіянам не звикати жити у вічному холоді в усіх сенсах цього слова. У місті мешкає близько 12 тисяч осіб, 4 тисячі з яких залишилися без гарячої води. Ну, добре, що якась тече, бо багато хто не може такої розкоші собі дозволити на теренах Російської Федерації. Цього тижня, до речі, там вночі температура повітря опускалася до мінус 26. Сьогодні в день обіцяють до мінус 10. У Києві запроваджено режим надзвичайного стану на регіональному рівні. На оперативному штабі ухвалили рішення запровадити в Туві режим надзвичайного стану. За попередніми даними, надзвичайна подія у Шагонарській ТЕС сталася у відсіку теплоподачі, що знаходиться окремо від котельні. Точні причини встановлюються, загиблих немає. Пише ось про це сам Ховалик, губернатор. Весь склад зміни визначено. Всіх постраждалих транспортують до республіканських лікарень, включаючи тих, кому визначено амбулаторне лікування. Тяжкохворих перевозять бортом санавіації, пожежу буцімто загасили. Наразі йде розбирання конструкцій для проливки та для виключення вогнищ нового загоряння, звітують вони. Ну, детальніше про Балтімор. Безпілотник Збройних сил України спробував атакувати військовий аеродром Балтімор у Воронежі. За даними бази, безпілотник був збитий засобами ППО за кілька метрів від самого аеродрому. Ще 2 дрони намагалися атакувати нафтобазу в Анінському муніципальному районі області. Перший в 7 ранку, другий за годинку буквально. Безпілотників також було знищено, принаймні про це пишуть російські телеграм-канали. Уламки одного з них впали в резервуар, другий також звалився на території нафтобази. Із самого ранку губернатор Воронезької області Саша Гусів просто таки пішов по стопам настоящего Гладкова і звітував без кінця і без краю про постійні збиття, навіть про 3 збиття, а може і прильоти. Ну, прольоти, так точно, прольоти безпілотників з самого ранку, які навідуються до Воронезької області, щоб їй раптом скучно не спалося. Того, що ж його весна приходить, хорош спати. Черговими засобами
ППО, писав він, на території Воронезької області виявлено та ліквідовано, звісно ж, український безпілотник літакового типу. За попередніми даними, наслідків на землі немає. Ця фраза їхня про наслідки на землі, не зрозуміло, хто її придумав, але вони постійно пишуть, що немає. А трішки більше над землею, там 2 метри, завжди, як правило, наслідки є. Оперативну ситуацію буцімто в регіоні тримають на контролі, писав це він близько 7 ранку, а тут не минуло і години, і знов він каже, що контроль пішов якось не по тому місцю. І, шановні воронежці, в небі знову черговими засобами ППО виявлено та ліквідовано український безпілотник. Наслідки на землі тепер уточнюються. Бачите, така градація. Градація наслідків і градація рівня контролю. Тільки якийсь контроль у них дивний, як і в усьому іншому. Так пройшло ще 20 хвилин і знову писав, значить, Саша Гусів про те, що над Воронезькою областю силами ППО виявлено та ліквідовано ще один безпілотник літакового типу. І за попередніми даними, ніхто із громадян буцімто не постраждав. Ось так вони пишуть. Небезпека атаки безпілотниками зберігається. Звісно, що зберігається. Тим паче, що на Білгородщині теж було неспокійно. Там вила сирена з самого ранку, але вони це просто вже сприймають як будильник, тому що ні бамбіті і ні бамбіми будь-які не розуміють.